менше місяця залишається до свят, а хочеться вже бути у гарній формі, вразити гостей своєю фігурою, неперевершеністю і, звичайно ж, класним здоров'ям. Тож сьогодні будемо говорити, як в короткі терміни привести своє тіло до ладу. І допоможе нам у цьому розібратися, взагалі, чи це можливо. Катерина Свистун, лікарка загальної практики, сімейна лікарка. Катерина, ми вас раді бачити в нашій студії. Вітаємо. Здравствуйте, Юлія. Здравствуйте, дорогі зрителі. Отож, хотіла одразу запитати, чи це можливо в такі короткі терміни, а люди переважно починають хапатися за таку тему, за те, щоб себе привести до ладу дуже швидко, і хочуть за тиждень, за два, особливо перед відпусткою, перед такими святами, мати гарний вигляд. Отож, чи ви рекомендуєте це робити? Да, до Нового года остается совсем мало времени, и, конечно же, каждому из нас хочется выглядеть как можно лучше. Я сегодня готова делиться своими секретами, своими рекомендациями для того, чтобы как можно быстрее привести не только свое тело в порядок, но и немножечко подкорректировать свое здоровье. Дуже добре. И, наверное, начнем с того, что самая простая и самая главная рекомендация – это вода. Я все-таки буду всем рекомендовать налаживать свой питьевой режим, потому что, насколько мы знаем, что наш организм на 70% состоит из воды. И от того, насколько мы наполнены водой, зависит и наша кожа, и наши ногти, и наша фигура, наша работа сердечно-сосудистой системы, наше настроение. Поэтому обязательно в нашем рационе мы должны откорректировать наш питьевой режим. Скільки ж води треба пити? Да, это, наверное, самый популярный вопрос. Смотрите, есть много формул, но самая простая формула – это на каждый килограмм вашего веса 30 миллилитров воды. То есть, если, грубо говоря, вы весите 60 килограмм, 60 умножаем на 30, получаем 1800 миллилитров за сутки. Есть еще один очень интересный способ. Многие диетологи, нутрициологи, доктора рекомендуют смотреть по моче. То есть, если у вас моча желтая, она плохо пахнет, она концентрированная, значит, ваш организм не добирает воды. Если же у вас моча прозрачная, она не имеет запаха, значит, все, с вашим питьевым режимом все отлично. Угу. Катерина, скажите, пожалуйста, если мы вместо воды будем пить, например, больше чаю, чи там будем пить каву, чи будем, там, например, їсти перші страви більше і їсти фруктів багато соковитих, то чи можемо ми трошки зменшити оцей водний режим? Тобто ми не 30 мл можемо пити, наприклад, а 20. Ось це враховується загально? Нет, загально это не враховывается. Все-таки рекомендуют выпивать чистой водички, вот вашу норму обязательно. А фрукты, овощи, да, это как дополнение, пожалуйста. Угу. Но еще хочу сказать такой момент, что не стоит забывать. Если вы пьете кофе, то на каждую чашку кофе вы должны дополнительно выпивать 2 стакана воды. На каждую чашку чая вы должны дополнительно запивать стаканом воды. Угу. А пропонуємо чайок з лимоном, будь ласка. Лимон зараз це теж, я так думаю, що непогано було б використовувати. Так? А з приводу фігури взагалі, то є зараз безліч дієт, і люди сидять на цих дієтах, від однієї переходять до іншої, але для себе треба визначити, мабуть, просто раціон і слідувати усе життя тому раціонові, який вам підходить, який найоптимальніший, на ваш погляд? Ну, смотрите, наша Всемирная организация здоровья рекомендует рацион, который построен на пирамиде питания, которая состоит из 6 секторов. В основе лежит это углеводы и фрукты, но наша наука двигается вперед, не стоит на месте, и ученые из Института функциональной медицины Америки доказали, что самым оптимальным и самым правильным питанием будет по типу средиземноморской диеты. То есть диеты, где в основе нашего рациона будет лежать белки,
сложные углеводы, много клетчатки, много полезных полинасыщенных жирных кислот в виде оливкового масла, авокадо, морепродуктов, орехов, ну и, естественно, много воды и спорта. Це дуже смачно, це корисно, і ми будемо краще виглядати. А з приводу коротких термінів, якраз хочеться почути від вас секрети, на чому зараз зосередитись, аби у найближчий термін виглядати ще краще? Ну, смотрите, питание – это очень хорошо, но без спорта, без двигательной активности, к сожалению, ничего не получится. Я не сторонник категоричности, я не буду никого заставлять там с утра до ночи сидеть в спортзале, но хотя бы какая-то минимальная двигательная активность у вас должна быть. Что я предлагаю? Это 10 тысяч шагов в день, то есть просто выходить на улицу, ходить, дышать свежим воздухом, это будет невероятно полезно, будет также во время таких прогулок вырабатывается такой гормон, как ДГЕА. А он, как известно, это гормон молодости, долголетия и качества жизни. Дуже добре. Ми часто сидимо на одному місці, особливо перед Новим роком, треба зробити багато справ. Офісні працівники, мабуть, мене зараз підтримують у тому, що вони не мають такої можливості виходити і так багато проходити, як ви сказали. Ну, там, 10 тисяч кроків – це достатньо таки. Можна і в квартирі находити таку можна кількість. І в квартирі. Можна, зараз є прекрасні альтернативи, льодові коньки, ледовые арены, где можно взять на прокат коньки и сделать себе отличную кардионагрузку. А з приводу води, ось хотілося б повернутися до цієї теми. А люди, які починають пити і одразу п'ють велику кількість води, відчувають на собі невеличкий дискомфорт. Тобто таке враження, що наповнюєшся водою і здається, що ніби так трошки опухаєш. Чи це часто вам доводиться чути? І чи є у вас рекомендації, як поступово переходити на водний режим? Чи можна так багато? Смотрите, в плані прийому води теж є определенные правила. То есть, если вы хотите улучшить свой метаболизм, обмен веществ, похудеть, каждое утро вы натощак должны выпивать 250 мл слегка прохладной воды. Если же вы хотите нормализовать свой желудочно-кишечный тракт, нормализовать пищеварение и так далее, то натощак вы выпиваете теплую водичку. Далее, перед каждым приемом пищи за 30 минут до еды вы также должны выпивать по стакану воды, ну, примерно 250-200 мл водички. Потом в течение дня 50-100 мл. И тогда отеки вас... Не буде нічого. Да, да. А треба, щоб поступово. Не так, що напився, літр води випив да, одразу? Конечно, нет. Это неправильно. Все вот постепенно. Утром, как проснулись натощак, за 30 минут до еды, и в течение дня маленькими глоточками, пожалуйста... Катерино, люди, які готуються до свят, до Нового року, вже думають, як же прикрасити свій стіл і які страви будуть на ньому. І українці, от вони звикли готувати безліч усього і треба з'їсти за 2-3 дні. От як ви думаєте, чи треба переходити на трошки інше бачення свята, на ваш погляд? Звісно, ну просто у нас ще такий менталітет у людей, що якщо праздник, то нам треба їсти як останній раз в житті, як будто би завтра не наступит. Но это не так. Надо менять свое отношение к еде, надо менять свое отношение к праздникам, выстраивать культуру красивых отношений с пищей. И пища для нас должна быть не как вознаграждение, не как праздник, а как энергия для жизни. Да? Мы живем для того, точнее, мы едим для того, чтобы жить, а не для того, чтобы есть. Так, треба трошки змінити да. Пріоритети, але ж взимку організм потребує, мабуть, більше калорій, можливо, жирнішої їжі. Як ви думаєте, чи потрібно змінювати раціон? От зараз зимовий. Да, смотрите, зимой очень мало солнечных дней. Снижается температура. Конечно, мы все будем как бы нуждаться в продуктах, в первую очередь в полиненасыщенных жирных кислотах, а также в продуктах, которые содержат витамин D. Это такие продукты, как морепродукты, грибы, очень большое количество витамина D, печень, трески, орехи, оливковое масло, авокадо.
Угу. Рибу, можна додати ще рибу. Рибу, да, морепродукти, да. Це взагалі дуже добре, тому що риби ми, от українці, їдять не так багато, як в інших країнах. І взагалі на це треба звернути увагу, яку ж рибу треба їсти. Рекомендують морську, так? Морську, да. Но я розумію, що не кожен може собі дозволити ежедневно употребляти лосось, либо форель. Я рекомендую таку альтернативу, как скумбрия. Скумбрия, в ней есть и полиненасыщенные жирные кислоты, и это рыба номер один по содержанию омега-3. А как известно, омега-3 это просто суперфуд для нашего сердца, для наших сосудов, для нашего головного мозга, нервной системы в общем. Так, риба, фрукти та овочі, але ж взимку їх мало. Вони є, звичайно, зараз дуже багато, велика кількість на ринках ми можемо побачити, але вони вже не з грядки, а десь лежали або з інших країн завезені. От як обрати для себе кращий варіант, чи можливо перейти на соління, на заквашені овочі та фрукти? Смотрите, я завжди рекомендую опиратися на сезонність фруктів і овочів. То що сезон чего сейчас? Это хурма, это апельсины, это мандарины, то есть это такие самые необходимые для нас сейчас продукты. Зимовые яблоки, может быть. Зимние яблоки, да, лежат, конечно, да. И, конечно же, будет неплохо для нашей микрофлоры, а, соответственно, для нашего иммунитета ферментированные продукты. А это, как известно, квашеная капуста. Это и лидер по содержанию витамина С, больше, чем в киви, больше, чем в апельсине, в лимоне. И в ту же очередь восстанавливает нашу микрофлору кишечника. Для того, щоб швидко налагодити увесь процес в організмі, місяця достатньо буде, на, як ви думаєте? Місяця, смотря для кого. Тобто ми ж всі різні, хтось з сильним лишнім весом, у кого-то там лишніх 2-3 кілограма. Тобто, в принципі, ні, за місяць вряд ли, да, маловато. Тому що нормальна скорость зниження весу – це приблизно 0,5-1%. От общей маси тела. Вот. За скільки? Це за рік? Это за неделю. Неделю. Я маю на увазі, для того, щоб себе привести повністю в норму, в тонус, і так, як вам хочеться, хтось, можливо, хоче більше скинути ваги, так? То треба дивитись, розраховувати десь на рік. Тобто, щоб це було поступово, поступово, да. поступово. А взагалі приучати себе, що така програма питання, двигательний режим, питьевий режим, він має бути у вас постійно. То есть это не какой-то маленький промежуток времени. Он у вас должен быть, на всю жизнь. Жінки частіше незадоволені своїм зовнішнім виглядом. Вони, навіть якщо мають струнку фігуру і непогані форми, вони щось там десь бачать. І дуже часто сідають на дієти взагалі без необхідності. Як зрозуміти, що у вас все добре? Що у вас є зріст ваш, ваша вага і взагалі стан вашої шкіри, який дозволяє вам жити в нормі і керуватися тим, чим ви раніше керувалися, тому що все у вас в порядку. Надо орієнтуватися. Самий простий спосіб – це по індексу маси тіла. Тобто у нормального чоловіка це від 19 до 21. Нам потрібні будуть такі параметри, як рост і вес. Тобто є определена формула, по якій ми це можемо все просчитати собі. От орієнтуйтесь в таких пределах. Если у вас выше, чем 21, то да, надо задуматься над тем, чтобы подкорректировать немножко не просто свою фигуру, но и здоровье. Катерино, скажіть, будь ласка, як ми зараз керуємось тим, що залишається трошки менше місяця до Нового року, і ми можемо собі розробити дієту. Наприклад, сніданки повинні бути, нам треба точно знати, о котрій годині сніданок, обід, там, чи, наприклад, це може бути другий сніданок, так, обід, потім ми проміжок між вечерею і обідом враховуємо чи ні, наприклад, о котрій годині повинна бути вечеря, і скільки часу до сну ми не повинні їсти.
Смотрите, обязательно должны быть приемы пищи. Мы должны завтракать, обедать, ужинать. Ну и, возможно, два перекуса. Завтрак оптимальное время будет через час-полтора после пробуждения. Ужин за 3 часа до сна. То есть миф о том, что нельзя ужинать после 18, это абсолютный миф. Є люди, які заснути не можуть, коли не поїдять. Да, есть и такие, но все-таки надо стараться для того, чтобы наша пищеварительная система хорошо работала, для того, чтобы у нас был крепкий сон. Мы должны последний прием пищи за 3 часа до сна. То есть, если вы ложитесь в 12, вы можете, пожалуйста, сделать себе легкий ужин и в 9 часов вечера. Это вообще без проблем. Вот. Что касается приемов пищи, основной прием пищи у вас должен быть обед. Завтрак и ужин – это такие вот более простая еда. Если вы хотите похудеть, то на ужин я вам буду рекомендовать исключать каши. То есть оптимальным будет белок, клетчатка и жиры. Ну, к примеру, это может быть запеченная индейка и овощи. Прекрасный вариант ужина. Без шкирочки, так? Тільки без шкирочки, да, да, да. Потому что в кожице содержатся продукты гликации. А продукты гликации, они рано или поздно приводят к атеросклерозу, к сахарному диабету и к раннему старению. Для нас, женщин, это очень важно, мне кажется. Але ж для багатьох це дуже смачна страва, особливо, коли підсмажена шкірочка, вона виблискує, вона дуже смачна, тому що поперчена, є багато спецій там, наприклад, так? То дієтологи не рекомендують взагалі таким займатися. Ні, не рекомендують. І ні дієтологи, ні сімейні доктори. Ми все-таки за те, щоб за правильне питання. Так, це вечеря. Ну і так дуже коротко, якщо сніданок, от яким він повинен бути? Бо якщо у вас насичений день, то, можливо, і треба сніданок зробити таким. Смотрите, завтрак должен обязательно содержать 4 компоненти. Это белки, это жиры, это сложные углеводы и клетчатка. Половина вашей тарелки должна содержать клетчатку. Что это такое? Это овощные салаты. Идеально, если они будут заправлены растительным маслом, оливковым, маслом авокадо, тыквенным маслом и так далее. Что можно взять в виде белка? Это яйца, пожалуйста, омлеты, яичницы, что вы больше любите. Далее обязательно должна быть каша. Овсянка, гречка, киноа. Кстати, киноа – это каша-лидер по содержанию всех незаменимых аминокислот. Все мы знаем, что аминокислоты – это не просто белок, это не просто строительный материал, это в первую очередь наш иммунитет. Поэтому белок мы должны отслеживать. Если там можно себя ограничить в простых углеводах, да, то в белке никогда. Так, ну що ж, будемо керуватися такими рекомендаціями від лікарів. І наостанок хочеться почути від вас побажання, можливо, деякі секрети, про які ви говорили з самого початку, вже багато чого розповіли. Але от наостанок для усіх людей, які хочуть бути гарними, стрункими, звичайно, здоровими. Ну, знаете, как говорят греки, когда им задают вопрос, как же быть здоровым, они отвечают... Не обижаться, не расстраиваться и улыбаться, улыбаться, улыбаться. Клас, класні побажання. Я вам дуже дякую, Катерино, що прийшли сьогодні до нашої студії із такими класними побажаннями, тому що внутрішній наш стан, він, звичайно, залежить від того, як ми будемо виглядати і чи буде у нас бажання взагалі працювати над собою. А з приводу дієт ми все проговорили і треба теж їсти і пити достатньо води, і тоді ми будемо здоровими. Тож дякуємо вам, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.